Ну що, в нас недавно глава держави порівняв журналістів з бабцями на лавочках, яких і тільки по батькові. Тому в нас сьогодні буде офігівша аналітика з бабцею. Ми з бабцею цього тижня офігіли від того, що сталося те, чого, здавалося, вже ніколи не станеться. Заступник глави Офісу президента Олег Татаров отримав підозру. Заступник керівника Офісу президента Олег Татаров підозрюваний. Документ уже підписав виконувач обов'язків керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Максим Грищук. Так, нинішній заступник Андрія Єрмака і колишній антимайданівський спікер міліції і адвокат Андрія Портнова отримав підозру про участь в хабарницькій схемі. Два тижні генеральна прокурорка Ірина Венедіктова блокувала цю підозру, абсолютно незаконно втрутившись у кримінальне провадження, і ось такі «да». Але якщо ви встигли позапланово відкоркувати з цього приводу шампанське, яке відкладали на Новий рік, то це дарма. Тому що реакція Офісу президента на цю підозру – це, Валера, повний треш. Я офігів, Валера. Я офігів. Отже, заступник глави Офісу президента. А давай зробимо виняток і цей раз патронам скажемо дякую. Дякую, дякую. Початку. Давай. І не так, як минулий раз, щоб встигли люди прочитати своє прізвище. Дякую. Дякуємо, дякуємо, дякую. Отже, про Татарова. Татаров в нас тепер офіційно підозрюваний в корупційному злочині. І що ви думаєте? Його відсторонили, наприклад, від виконання обов'язків, поки триває розслідування, чи щось таке? Чи Офіс президента, може, комунікаційно від нього відмежувався? Ні. Навпаки, інший заступник Андрія Єрмака, Андрій Смірнов, написав у себе на Фейсбуку такий пост. Будь-які дії органу досудового розслідування та процесуального контролю мають відповідати закону і не створювати враження зведення особистих рахунків між окремими людьми. Це, щоб ви зрозуміли, Андрій Смірнов таким чином натякає, що Артем Ситник, директор НАБУ, зводить свої особисті рахунки з Олегом Татаровим. Ну, за процесуального керівництва всієї спеціалізованої антикорупційної прокуратури, тобто там от всю махіну залучив до зведення своїх особистих рахунків. Крім того, радник глави Офісу президента Андрія Єрмака і фактичний спікер Офісу президента Михайло Подоляк також висловився про справу Татарова. Немає офіційної інформації про те, що Татарову належним чином вручено підозру. Так, безумовно, ми знаємо про наявність у співробітників НАБУ певного роду запитань до Олега Юрійовича, що стосується того періоду його роботи, який не має відношення до його нинішніх посадових функцій. Проте, ще раз підкреслюємо, належних процесуальних дій здійснено не було. Пан Татаров працює у звичайному режимі. Я, звісно, дико вибачаюсь, але ось на офіційному сайті Національного антикорупційного бюро опубліковане офіційне повідомлення про те, що заступнику глави Офісу президента повідомлено про підозру. Яку ще офіційну штуку пан Подоляк хоче? Чи мають провести урочистий захід, на який мають запросити Андрія Єрмака, пана Подоляка, підпісеньки оце все вручити, чи як? Коровай. Коровай. Христос шуліт віків історій з безмежності світів і часу. Я Котермак. Підозра скориває. Ну а що Володимир Зеленський? А Володимир Зеленський у той же день, коли Татарову повідомили про підозру, викотив новий 15-хвилинний відосик, в якому він не сказав про це ні слова. Тому що Володимир Зеленський у нас на інформаційній самоізоляції від негативу. Він говорить тільки про хороше. Для негативу є маса телеканалів, сайтів, експертів, блогерів, які завжди нагодують вас гарячою зраденькою, під соусом все пропало. Тому, не відбираючи їх хліб, говоримо про хороше, без маніпуляцій, без брехні.
президент всього хорошого. І якщо ви раптом подумали, що Татарову вручили підозру, тому що Володимир Зеленський дав зелене світло і крига скресла, то боюсь, що вам доведеться розчаруватися. Тому що, нагадаю, яка була історія 2 тижні тому, коли Ірина Венедіктова заблокувала підозру. Офіс президента мовчав. А минуло декілька днів і на сайті Офісу президента опублікували новину про те, що Олег Татаров, як би нігде ніц, провів зустріч про реформування кримінальної юстиції. Вам може здаватися, що це нічого особливого не означає, але насправді означає. Коли піднімається скандал, НАБУ заявляє, що генпрокурорка Ірина Венедіктова блокує підозру заступнику голови Офісу президента, а Офіс президента мовчить, а потім видає новину про те, що Олег Татаров працює в звичайному режимі, це така ненав'язлива інформаційна підтримочка. І ось це офіс того самого президента, який ще зовсім недавно щось там натякав про довічне ув'язнення за корупційні злочини. Чи потрібно запровадити довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих масштабах? А до речі, щось там нічого не чути про офіційні підсумки тих 5 пафосних запитань від президента і що з цим будуть робити далі. Ну, але це таке. Це, знову ж таки, офіс того самого президента, який ще недавно розповідав, що не сяде за один стіл з людьми, щодо яких, ні, не вирок суду є, і навіть не підозра є, а просто відкриті кримінальні провадження. Міський голова має 19 кримінальних проваджень. Хто це? Я за один стіл з такими бандитами не сяду. Цікаво, як там президенту зараз сидиться за одним столом з Олегом Татаровим. Затишно? Якщо затишно, то можна порадити президенту скористатися ним же розробленим методом Зеленського визначення, чи є Татаров злочинцем, чи ні. Люди вийдуть на вулицю і запитайте, Пашинський це бандит чи ні? Запитайте у людей, у всіх. Я даю вам 100%, 100 людей запитаєте, 100 людей скажуть так. Ну ви вийдіть, просто запитайте. Вийдіть і запитайте в людей про Олега Татарова, пане президенте. Ну, а ми давайте позбудемося ще однієї ілюзії, що якщо підозру підписали, значить генпрокурорка Ірина Венедіктова дала цьому зелене світло. По-перше, підозру підписала не вона, а виконувач обов'язків керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. А по-друге, знаєте, що може бути індикатором позиції генеральної прокурорки? Максим Бужанський. Животне, вибирайте, пожалуйста, вираження. Пане Вата, звідки вас таке? Животне, вибирайте вираження, ви народний депутат. Так от, у день повідомлення Татарову про підозру Максим Бужанський написав 6 постів про те, що НАБУ кака, а Татаров ляля. А ще той самий Бужанський стабільно підтримує генпрокурорку Ірину Венедіктову. Це тому, що вони друзі. І тому цілком може бути, що ротом Бужанського говорить око Зеленського. Ми око государєве, око держави. Так що можемо не сумніватися, що ми ще побачимо не один епізод українського епосу «Відмазати Татарова». Як мінімум, Офіс президента вже встиг багатоголосно і однозначно висловити свою підтримку заступнику Єрмака. Рафік ні в чому не винуват. Ми ці всі епізоди будемо старанно досліджувати і аналізувати. Щоб нічого не пропустити, то підписуйтесь на цей канал. Розповідаю. У нас тільки найкращі експерти. Настільки найкращі експерти. І якщо маєте бажання, можете підтримати нас на Патреоні. Посилання на Патреон я залишу в описі до цього відео. Всі, хто підтримає нас на $15 або більше, отримає фірмову футболку. А решті ми подякуємо. Так, і ще раз подякуємо. Люди прочитати імена. Дякую. Ще раз дякую. Ще раз дякую. Жалко реально. Це вже в кінці, в принципі, вже важливо. І бабка дякує. І бабка. Тара-тара-тара-тау. І нас ждет успех. Ведь с нами Татара Валер. Тара-тара-тара-тара-ра-ра-ра-лех. Валенца хуже, чем Олег. Тара-тара-тара Валер. И потому он лучше всех. У-у-у! С нами ока. И нас всех ждет успех. Вот он. Татара, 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 Валер.
Среди нас он лучший среди всех. Потому нас ждет успех. Что с нами Татаров Олег, Татаров Олег. Сука. Зеленский, подвыше, что ты зимой на робе, сука. Млера!